Мир Божий вам, брати та сестри, матері та друзі. Ті, що знають, що є таке мир Божий, знають, що є таке мир Божий. Вітаю вас всіх любові Бога Отця, любові Господа нашого Ісуса Христа. Мир Божий нехай вам примножиться. Дописись тепер подоходиться на виконати усю правду. Написано, хліб себе видержати людина, в кожному слову, що поводить Ісус Божий. Що написано? Також Господа Бога свого. Відісно, бо ж написано, Господи Богу своїм клоняйся, служи одному йому. Покайтеся, бо пролизало царство небесне, їдь за мною, я зроблю вас ловцями людей. Блажені Боги Духом, їхнє царство небесне, блажені засмучені, бо вони будуть утішені, блажені лагідні, бо землю спадкують вони. Блажені голодні та справжні правди, бо вони будуть нагодовані, блажені благостиві, бо помиловані вони будуть. Блажені чисті серцем, вони будуть бачити Бога. Блажені миротворці, вони синам Божими стануть, блажені вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блажені ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть блудно на вас наговорювати всяке слово лихаре на мене. Жаліться та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, гнали пророки, що були перед вами. Ви сіль землі, коли сіль зітріє, то чи насолити її, не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана, потоптана людьми. Ви світ розсвіту, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, не запалює світильника, щоб поставити його під посудину. А на свічники світить воно всім у домі. Так ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла, представляли Отця вашого, що небі. Не подумайте, ніби я руйнувати сконче пророк пішов. Я нарувати пішов, але виконати. Правді кажу вам, доки небо земля не минеться, ані йота одна, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Тож порушуйте одну з найменших цих заповідей, та людей так навчіть. То й буде не менше царство небесні, то виконати навчіть, і стане велике царство небесні. Кажу би вам, коли праведність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не війдете в царство небесне. Ви чули, що було страждання наказано. Не буває, хто б'є, віддає він судові. А я вам кажу, що кожного гнів цим брат свого, віддає вже судові. Скоро братся врака, подай Верховному судові, скоро дурний, подай єні гнині. Тому коли писаєш ти до життівника дара свого, розгадай, що брату щось має на тебе. Лиши до дара свого перед життівником, і піди примирись перше з братом своїм, і тоді повертайся і приймай свого дара. Мирись за своїм забруднику швидко, поки з ним розічити, щоб тебе забруднику судді не віддав, все ж прислужнику тебе не передав, щоб тебе до везниці не вкинули. Правді кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не висити останнього шеляха. Чули, що сказано, чи не перелюбу. Я вам кажу, що кожен подивиться на жінку справедливістю, то вже учинив з нею перелюб серці своїм. Коли право око тебе спокушає тебе, то вибори кинь в себе. Краще тобі, щоб загинув один своїх членів, аніж до єдиного тіла тебе було кинене. Кривиця тебе спокушає тебе, єдиний кинь в себе. Краще тобі, щоб загинув один своїх членів, аніж до єдиного тіла тебе було кинене. Також сказано, хто дружину свою відпускає, не хитай свою стару згодову. Я вам кажу, що кожен відпускає дружину свою, крім при вони розпусти, коли воді до перелюбу, то відпущений вибереться чи не перелюб. Почули, що було стародавнє наказано, не кидайся правдиво, але виконуй клятву свою перед Господом. Я вам кажу, не клястися з усім, ані небом, воно престол Божий, не забувай, бо мені жив'я ніхі оце, ані Єрусалимом, ні сухаря великого. Не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш учинити білою чи чорною. Ваш слово хай буде так, так, ні, ні, а ще більше на це, то тебе лукаво. Почули, сказано, око за око і зуба зуба. Я вам кажу, не противити злому. Коли тебе вдарить хто правочку, то підставив мені другу. Хто хоче тебе позивати, забрати сорочку, то віддай плаща йому. А хто силувати тебе буде, відбути подорожнє на милю одну. Дізни навіть дві. Хто просить, одне, то дай. Хто хоче позичити тебе, не відвертайся від нього. Почули, сказано, люби свого ближнього, не свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх. Послідайте тих, хто вас проклинає. Добрі до тих, хто навить вас. І моліться тих, хто вас переслідує. Щоб бути синам Отця Вашого, що небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і на добрими, дощ посилає на праведних, на неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, таку нагороду ви маєте, як мене саме, ми таки роблять. Ви вітаєте їх братів своїх, то чого ж особливо робите? Чи погане не чиняв так? Ж будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Старіться виставляться в милостиню перед ними, що бачили вас. А як ні, то не матимете нагороди від Отця Вашого, що небі. Отож, коли чиште милостиню, не сурми перед себе, як роблять у тілці міри, в синах та вулицях, що бачили люди. Правді кажу, вам не мають вже нагороду свою. Ти коли чеш милостиню, а знати Марія Брука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а десь, що бачите, таємне, дасть тобі явно. А як молитися, то не будьте як тілці міри, що люблять ставати і молитися по синах та на прихресті, що бачили люди. Правді кажу, вам не мають вже нагороду свою. Ти коли молишся, веди свою комірчину, зачини свої двері, помолися оце своєму, що в тайні, а отець свій, що бачите, таємне, дасть тобі явно. А як молитись, наприклад, це зайвих і поганий. Думають, ні, вони будуть високо на своє воломовство, отож не виявляється їм. Ми знаємо, Отець ваш Небесний, чого потребуєте, чи раніше за ваше прохання. Ви ж моліться отак. Отче наш, живеш на небесах. Нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, нехай буде воля твоя, не тільки на небі. Хліб наш один дай сьогодні, і прости нам довги наші, ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас спробування, але визволи нас від лукаво. Ого-го, бо твоє царство і сила, і слава навіки, амінь. Ми глядемо просто пророки їхні, ну просто вам ж Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний просто вам пророків ваших.
А як постне, не бути сумнів, хотіли це міри, вони позміняють обличчя собі, що бачили люди, що постять вони. Правді кажу вам, немає жену роз свою. Ти коли постиш, намасти свою голову, лице своє мий, щоб ти посту свого не виявив людям, а все своєму, що в тайні, а те свій, що бачиш, таємний, десь тобі явно. І складають скарби собі на землі, не шміють та ржа, де злодії підкопиться та вкрадають. Знаєте ж собі скарби на небі, за ними ні ржах не нищить, і де злодії до них не підкопиться та не крадуть, бо скарб він буде серце твоє. Око, то свільнення тіла, що око тебе буде здорове, то все тіло буде світле, коли твоє око лихе було, то все тіло твоє буде темне, тож коли світло, що тобі є темрява, то кажеш, велика та темрява. Ніхто до вам панам служити не може. Одно зненавидить, а другого любити, або триматися одного, другого снехтує, не можете Богові служити і мамоні. Я ж сам кажу, не живіться про час, ви кажучи, що ми не їсти, що не пити, ні про тіло своє, що ми тягнемось. Чи ж найбільше від її життя і доді тіло, принаймні птахи небесних, що не сіть, не жнуть, не збирають у клуні, а проте ваш небесний отець і годує. Чи ж ви не багато вратніші за них? Хто ж з вас, коли журиться, зможе додати зросту або ліктя одного? І про одяг що клопочетесь? Принаймні на полі людей зростають вони. Не працюють, не прийдуть. Говоримо, що сам Соломон у всій славі своїй не вдягся так, як одна з них. Коли Бог полює траву, що сьогодні осіє, а завтра печку дається Бог так зодягає, стільки ж краще затягнений вас, маловірні. Я ж там кажу, не рийся про час, ви кажете, що ми не їсти, що ми пити, ні про тіло своє, що ми затягнемось. Ось всього того погане шукають. От знаю, той ваш небесний, що всього того ви потребуєте. Тому тепер царство Боже правди його все всем додасться. Отож не журіться про завтрашній день. Завтрашній день сам про себе потребується, досля кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо ж яким судом судити будете, таким же осудять і вас, якою мірою будете міряти, такою відмірюють і вам. Чого боці брата свого ти заскуку бачиш, колодиш у власному оці не чуєш. Як ти скажеш, або як скажеш до брата свого, дай вийму заску з ока твого, коли колода у власному оці. Заміре. Вийми перше колоду з власного ока, потім побачиш, як виняти заскуку з ока брата твого. Не кидайте святого псам, не розступайте перед своїх предсваньми, щоб вони не наступали ногами своїми, обернувшись, не шматували вас. Просіть будем дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчиніть вам. Бо кожен просто держить, хто шукає, знаходить, хто стукає і відчиніть йому. Чи що серед вас є людина, що подасть своїми силами каменя, коли хліб просити він, або риби просити мене подасть йому гадину. Тож як ви, бувши злі, потрапити добрі дари своїм дітям давати, оскільки ж більше дасть ваш небесний, дасть добра тим, то просити вам нього. Тож тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, то саме чиніть і ви по всьому закону пророків. Хоч сни в ритмі. Просторі ворота, широка дорога, що ледь погибелі, не багато ходять. Весніть ворота, вська дорога, що ледь життя, і мало таких, що знаходять її. Лісів всіх пророків, що приходять до вас у дежі увечі, всередині хижі вовки, по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Бо хіба ж виноград на терпнині збирають, а офіс бодяків, як от кожне дерев добре родить плоди добре, а дерев зле родить плоди лихі. Не може дерев добре родить плоди лихого, ані дерев зле плодів добре ходити. Всяке ж дерево, що дерево не родить, зрубиться та й гоні китається, тож бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Не кожен докаже до мене, Господи, Господи, у царство небесне, а той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. А то прийде мене той дня і скаже, Господи, Господи, хіба не мав той ми прокували, хіба не мав тим демонів ми виганяли, хіба не мав тим чудо велике творили. Її молошую тоді, я ніколи не знав вас, її в мене всі, хто чинить беззаконня. Тож би той чоловік, що слухає цих моїх слів та виконує їх, подібний чоловік розумно, що своїм збудував на камені. Лина злива, ролися річки, і буря знялася, на дівно кілась, він не впав, бо на камені був заснований. Той чоловік, що слухає цих мислів, але їх не виконує, нім чоловіка не бачено, що свій дім збудував на піску. Лина злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, і він впав. Велика була та руїна його. Та нехай Тарас, вам так прислав нас, ми свою виповнені циркосправедливість. Написано єсть, не забим тільки хлебом слова кзиць, бо лекарцем словом позначим Христа Божу. Та ще написано єсть, не пече кушил Пана Бога твого. Хоч про читання, але вам написано єсть, Пану Богу твоєму кланчишся, ще пєш, єм самим служить пєш. Покутуючи, але вам ще приблизилось Королівство Небеске, просто що замна оцені вас, ребята вам лючі. Це не сказав базі духу, але мамих із Королівство Небеске, може не сказав, він сак той сміттін са, альбом оні всі не біда, він са чищі, альбом омні земі чинічні ощада. Він сак той зілак найпрагна справедливості, альбом оні всі не біда, він са милосердні, альбом оні милосердні застапя. Він сак той чистого серця, альбом оні образ Бога людає. Він са покой чинічі, альбом оні са нами Божим назва не біда. Він сак той серпе приснов для справедливості, альбом їх є скрестно небеске. Ну і обіщик до вас в речі біда, прийшов з вас. І мучу чайко зарець причив к вам клапать для мені. Радучі і вщечі, альбом заплата вашого віта ясні пєсах, так будемо приснували прохи, то вже пилі пшед вами. Ну і це соль земі, де соль смак краще, чим що лізь біда? Ну, чого чи не схоже? Тільки або береш розчорне, потепно на ключі. Ви ще свята свята. Не можеш утечь м'яс, такий стоїч на верші гори, зробиш ще свечку і став її під красець, а ліхтарс, ще слишком, хто ще вдому. Так не свіч свята ж ваша пшельмі, ваші добрі вчинки, валі ось вашу, хто є в небесах. Ну, не маючи, що я не прийшов знищити закон, але пророки. Я прийшов знищити, але виповнити. Добре, я до вам, аж привіє небо і землі, єдна креска, або єдна літерка, не приміє закону, все стало. Ну, тоді прошу єдності того розказання м'єчого, так ключі на уші, без вана м'єчого, кровєсто небеським, то чині п'єчі на уші, без вана м'єчого, кровєсто небеським. Зараз веду вам, справедливість ваша не витувала ні за жителів фарисейством, на способом м'єчого, то кровєсто небеського. Лише ж повчено старим, не без запіл, доколу без запіл, без живін саду. Я вам приведу, каже, хто гнів на брат свого, без живін саду. То лежеш брат своєму рака, без живін, а показано, он ради, то лежеш блазні, без живін, без живін, м'який огньовий. При тому, що ж би приносив до удар жатар твой, там спілом, що брат твой масу присів к тобі, став на таршим, і ж
первий по нашим братам твоїм, потім пришедши в первий дар твой. Бач, прятом спочинь твоєму річно, бог знаєш річче дрожі. Річ наш посінь мінялся землю, значить клар себе, так без волору сонце міці. Роб повідом, не вийшов там тато, що стане квартник. Вісіч повджона, без що золозу. Льом повідом, між кати, який верзна невеста, аби я позадав, повернув золозу серце своє. Від права октова грех привозі, вирви я з руч щебе. Альбом почнеся, аби скидав я на слугу твоїх, не знімяло би, що он скачав твої намеки. Право рехати в грех привозі, а сики я за руч щебе. Альбом почнеся, аби скидав я на слугу твоїх, не знімяло би, що он скачав твої намеки. Де мучи не єдеш, хто би ще пошли жони своє, не хайда ліс розводний. Гнем повідом, хто би ще пошли жони своє, опроч причини чолоцтва. Привозі я до чолоцтва, хто б ще общо напаяв, то залози. Лишись повчому старим, не беш криво пришагав, а даш пану жечі пришаки після піони. Гнем повідом, а в жальші обичі мені пришагали, а не на небо будеш сидіти за Божа, а не на землі будеш по ножки Бногіга, а не на Русалім будеш м'ясто великого кроля. А не глою твоє без язикал, бо не можу учити ні одного власа білого чорного. І ти мов ваша вече, так, так, ні, ні, а цоб ти, віче біло, то є щось леко. Лишись повчон, око, зап за зап. Я повідом, що спряще злему. Общем, хто би ще вже прав полічих твій, настав мій другий. Другий. Тем, хто ще сором прав хоче, запиши вже взяти, пусть мій плащ. Вол привучив глав там на єдне мілі, іщем тві. Тем, хто прочитай, а не дбаю тему, а не дбаю тему, хто ще позичить. Лишись повчон, бече мило ближче від твого, бече мило не навчення прияще від твого. Я повідом, мило чим прияще від ваші. Басовче тим, хто вас прикинає. Добре чинчить. Блажуючи тих, хто вас прикринає, добре чинче тим, хто вас має ненависть, може тим, хто вас таркає, присадує. Обичне боліться нами Отця вашого, хто є в небесах, або Он спробує схоже сонце Його, на зле добре, а пуще дещо на справедливе і на несправедливе. Або ми ще пише милували тих, хто вас мило, то заплат мій спеці, аж чинче таке нічиня, і себе тільки праці ваше ласка обшивали, що зв'язі чинче, аж погання таке нічиня, бачив те досконалі, як Отець вас небі досконалі є. Лише сподівано, бачив те досконалі, як Отець вас небі досконалі є. Ти ще прийшов мужня вашої, не чині перед мілі, тега обидеть зені від них, бо інакше заплата меч не бейте, то чиї замужня, не кажеш притрапчик, бо чи лючиня, боже, по вулицях, не обидеть зені від людей, добрав я до вами збирав заплата своє, і ще замужня, як не вігілі віца твоя, чи не правіца твоя, прийшов мужня твоя була, скритощі, ось твоя, котрима скритощі, дато в'явні. І ще модлічі, не бачу причі люди, або вони з громадженнях на рухах улі, сторої, здесь самодля. Здорові від вам, ізбіло заплата своє. І ще модлічі, ніч до комори твої, праще ж між твої. Проще очі твої, які скритищі, очі твої, які скритищі, дати тобі ямні. А мрячі ваші воломовні капокані, або вони внімають з мене рослухани для вони своєї ломовності. Не бачите їм подобними. І я чаш вас небешки, чого потребуючи, раніше, ніж бичко просили. Не так ще модлічі, очі наш, коли ще ж небі. Все ще ім'я твоє, прийш кріоство твоє, бач воля твоя, як в небі, так і на землі. І ми нашого повчення дай нам чище, відпушимо наші війни, як ми відпустимо віддаватися нашим. Не можна це покушення, але збав нас усього злего. Бо твоє кріоство. Стой мощь хвала веки амен. Любом ще отпустя людям опадки їх, отпустя теж і вам очі вас небесні. Якщо не отпустя людям опадку їх, очі вас небесні не отпустя вам опадку ваших. Якщо почне, не бачу причить лючі, чим твій тварь, орим тварь же своє змінення, аби задав людям спосу. Добрав я до вам і збирав заплату своє. Якщо почнеш, маєш голову твоє, у мені обличчя твоє, аби ще не було явно людям спосу, а суд твоєм, котре скритище, очі твоє, котре вас скритище, дати тобі явні. Не скарпи собі скарпи на землі, йому і жах нище, чи злодій підкопає крадно. Скарпи собі скарпи на небі, йому і жах не знищає, чи злодій підкопає не крадно. Або не скарпи, аж там є серце ваше. Око ще відрячало, тебе просто око твоє, заскачало твоє світле обече. І тебе злосте око твоє, заскачало твоє обече мноще, і світло, що робить тобі, чим мноще є сама чомна сказ велика обече. Жані мож служінням паном, або й нього мали навчі, дров мілович обече, а в рядом жустані вже згарджі, може Богу служити і мамоні. Дивив до вам не то, що живот ваше беді в'яті, альбо чим пільні, причало ваше чим приодівали. А ж живот не є далеко значніше, ніж покарма, чим на жіння. Ну, чим так небеск, і ще не знання, забрає до гуми, чим вас небеске живіє. А ви є далеко значніше на дні, то з вас тушлі мислі може продати, що своє колоко ще один. І за учення прижащі дружище, припачі лілям полом якоросна, не прошу їм, шедаю їм повідам Соломону, цитки слави свої, ніби так придяну, як у я настиг. Треба полно кружіть єч, і утро бува печі учена, бо так приводжив, наскільки віч, ожень, він вас мав віри. І то ще зі мовим, чим відім ядрами, чим пірні, причало ваше, чим відім і приживали. Всички такого покання шука. Мої мій чаш ваші бешки, життя, всичко потребуючи. Шукання прот колесо Божого справлюючи, яку, всички течі бежі вам шедану. Троще течі у третій день, мов третій день тускаці бежі у свої потреби, засмачені на своєму терпінню. І саще б ще були сажені, альбо яким садом садичі таким більше сажені, а мера мерча така вам дмежона біжує. А чому свідчиш Богу брат твого, о белки власні моки не бідеш, мех жреш брат своєму, то пусть вимір зблоз око твого, от белки власні моки твоєм. Годнику, вимір перед белки з око твого, то прижеш, що виши вийл зблоз око брат твого. Значить, отого псом, а не месі перед ваших свіньі, бежи сам, ніж топтали к ногам своїм, причивши, ніж шарпали вас. Проще бежим тану, шукайте, знайте, кулаці бежим вам отвержоном. Каде кропроще бежим, то шука знайду, а тему, хто кулаці бежим отвержоном. Лучше живет себе человек, если сын его прощения хлеб, дал ему камень, прощения его рыбы, дал ему вежа. Если вы, тебе без ними, умеете дарить добрый, давай чаще вашим, насколько вечи, очень ваш небежки, даже еще добрый день, уже проще. Только встречи, чтобы еще чели, бы еще вам не учинили, так вы чинчи им, тем себе он закону пророцы.
Отже, під час набрамо. Або пристороже брамо, що дорогу торпроваджу на зречення, вілізніся призіхуються. Вчасне збрамо, що дорогу торпроваджу до живота, і малих хестер я знайду є. Дивіться, почих пророків, хто приходить у вас у дзвінню овцем, у нас це вічі зрапісні. То все їх позначі є. Зараз збирай стерен кродемін, або зосту фігі, якого в церкві треба добре, ось добре кого приносить, а треба зле, ось зеко приносить. Не може треба добре, ось деко приносить. Не треба зле, ось добре кого приносить. Тільки треба, то ось добре кого приносить. Бував вчити і вогнем зусловно, так за оцих позначі є. Не кажете, котрому йому, а пані, мені, як рвєсто небеського, котрі чині волі ойця моєго, котрі єсть небесах. Я ж єсть мені воно, пані, і за що своє мені твоє не проковали, мені твоє джабло не угоняли, мені твоє судо вели не чинили. Ти не повядав, мені не знав вас, уставте я дом на кровочині беззаконням. Тільки трохи стука з тих слов моїх очинів, приведу межу матерму, давно все на поце. Спав дуже готовний, пішла по очі, п'ятрив я одежина вдома, а не впадав, бо був залежений на поце. Тільки трохи стука з тих слов моїх очинів, приведу межу не матерму, трохи давно все на піску. Спав дуже готовний, пішла по очі, п'ятрив я одежина вдома, і впадав. Велике було падок його.